Салям алейкум. Привіт усім глядачам телеканалу АТР, які дивляться нас як у тимчасово окупованому Криму, так і в різних країнах світу, по всій Україні. І ми дуже вдячні вам за увагу та підтримку, бо намагаємося працювати чесно і запрошувати в гості виключно тих людей, до яких маємо власну довіру, які не маніпулюють, не розповідають казки, не там займаються популізмом певним або нарцисизмом, а справжніх людей. І сьогодні у мене в гостях така справжня людина, яку я, на щастя, доволі давно знаю, і це дійсно для мене щастя. Олександр Матіш, боєць Збройних сил України. Так? Так, точно. Привіт, Айдар. Привіт, друже. Я хочу, знаєш, це зазвичай я не роблю такого, але сьогодні зроблю. Я хочу сказати, що я думаю про тебе нашим глядачам, щоб вони знали, кого вони дивляться зараз. Краще, бо не всі ж усе дивляться. Так Якщо я ось, десь тебе обідав, то ти там не кажи цього. Добре. коротше, спіч буде короткий, але яскравий. З тобою певним чином відбулося, ну, схоже на те, що відбулося з гуртом Козак System, який ти знаєш, напевно, особисто, хлопців. Да, знаю. Я їм про це сказав ще в березні, а тобі я кажу це зараз, що тривалий час, тобто роки, ну, принаймні там після окупації Криму, гуртом Козак System не дуже цікавилася широка аудиторія, вони цікавилися більше попсою, більше різною там нісенітницею. А після того брутального нападу, який стався 24 лютого, ну, багато хто протверезив, і я їм сказав це, що ви нібито писали в стіл, так кажуть про письменників, так? А зараз це все дуже якби користується попитом, тому що правда, вона завжди, вона колись буває нібито не на часі, але вона наздоганяє. На жаль, це іноді буває запізно. Але як буває, так буває. І ось зараз вони роблять багато для Збройних сил України. Там ледве не щодня там концерт дають, мавіки закуповують. Тобто дуже хороші, добрі хлопці. Слухайте Козак System, і людей багато їх дивляться. А з тобою це сталося буквально нещодавно. Я декілька разів для АТР брав інтерв'ю в тебе. І щоразу я був дуже розгублений тим, що його дивилося небагато людей. Бо для мене інтерв'ю з Олександром Матішем, з тобою, Саш, завжди були найцікавіші. Через те, що ти людина з широким світоглядом, людина з досвідом життєвим, людина начитана в самому найкращому сенсі. І освічена, на відміну від мене, ти такий наполегливий студент і курсант. Ти готувався до війни свідомо, хоча не був там бізнесменом і готувався в академії. Просто ти знав, що війна це буде, і в цьому в нас ніколи не було розбіжності. Ця фаза війни я маю на увазі. І пішов ще з 15-го року воювати. Але небагато хто до тебе дослухався. А після того інтерв'ю, яке зробили наші друзі з каналу Український Свідок, Ukrainian Witness, Сергій Мельничук і Віталій Денега заснували цей канал. І твоє інтерв'ю велике, я всім раджу. Подивилося майже 3 мільйони людей уже. І це абсолютно заслуга. Нарешті це сталося, коли правда, справжня правда про війну, вона знаходить попит. Це великою занадто ціною, але так сталося вже. Це справедливо, тому я сьогоднішню розмову хочу побудувати на тому, відштовхнувшись від того інтерв'ю, яке я раджу всім побачити, під заголовком воно вийшло «Я все одно переможу в цій війні, навіть якщо не доживу». Олександр Матіш. Шукайте, гугліть, діліться з близькими, репост тощо, тобто там багато сенсів. І я хочу сказати, попросити тебе почати розмову з того, що змінилося з того моменту, коли ми бачилися, а потім там днями, там за декілька днів ти дав це інтерв'ю велике і прекрасне.
Що змінилося, на твою думку? І на чому б, що би ти хотів підкреслити, на чому зауважити тощо? А далі вже більше. Змінилося, що саме ти маєш на увазі? Змінилося з моменту виходу інтерв'ю, чи Так, змінилося так, да. Ну час же плине, тобто час не стоїть на місці у війні, навколо тебе, з тобою, з твоїми товаришами. Слухай, Ворог. змінилася оперативно-тактична обстановка навколо Бахмута. Я думаю, якщо раніше я передбачав, то тепер я 100% впевнений, що Бахмут ми вимушені будемо залишити. І це дуже непопулярна думка насправді, особливо для тих, хто не воює, тому що дуже легко з дивану розповідати Генеральному штабу, де треба битися. Я думаю, що ми не втримаємо Бахмут. Тому що я не бачу сенсу його втримувати такою ціною. І ми будемо вирівнювати лінію фронту. Нас очікують нові випробування, доволі непрості. Перше, це прийняття того факту, що не завжди ти перемагаєш у війні. І друге, це багатьом людям треба буде долучатися до цієї боротьби, навіть якщо вони цього не хочуть. Ось, знаєш, це я ще подумав і сказав, знаєш, коли багато людей рефлексували там з різних приводів там навесні, я сказав, що знаєте, ви особливо не хвилюйтеся, ця війна дійде до кожного. Тобто вона не зупиниться. Да? І ти про мені теж в нашій розмові просто приватній сказав за сенсом те саме. Як ти бачиш, що ми маємо зобов'язані робити, як і до чого готуватися? Люди, які ще не долучені до армії, а може ще й деякі до волонтерства не долучені. Як це працює, як це і волонтерство, і підтримка виглядає з боку людей, а ти маєш повне право сказати будь-що, людей, які просто воюють обличчя, я б хотів сказати, до обличчя, це не обличчя, це пики звірячі терористичні до ворога з ворогом, так? І ось оціні цей стан суспільства, тим більше, що ти маєш перерву і подивився на наше умовно мирне життя. Дивись, по-перше, я вважаю, що кожен громадянин нашої країни має вміти надавати першу домедичну допомогу. В зоні бойових дій, не в зоні бойових дій, оскільки навіть в Києві ти не відчуваєш себе в цілковитій безпеці, тому що може прилетіти ракета і може тобі доведеться надавати людям першу допомогу. У мене, до речі, така ситуація була 16 березня, коли я їхав на базу, і за квартал від мого дому залетіла ракета «Калібр» і поранило 2 людей, 1 загинув, і я цих людей евакуював. У жінки вибило око, воно висіло. З чоловіка зірвали весь одяг, дитина і бабушка виходили з дому, на щастя, вони лишилися живі, але я надав їм першу домедичну допомогу, доставив до лікарні, і зовсім нещодавно Тетяна поїхала з волонтерською допомогою в Чернігівську область, і ця жінка її впізнала, вона просто побачила її на вулиці, каже, ваш чоловік мені життя врятував, і моє око було врятоване саме завдяки йому. Так що я вважаю, що, по-перше, всі мають вміти надавати першу домедичну допомогу і бути готовими до цього. Друге, всім чоловікам я б радив хоча б там поверхнево ознайомитися з методикою застосування стрілецької зброї, яка вона є, як вона використовується, які тактико-технічні характеристики цієї зброї. Тому що більшості з цих людей, які навіть зараз знаходяться в мирних містах, доведеться так чи інше цією зброєю користуватися. І бути готовими до того, що, можливо, ваше життя зміниться докорінно. Тобто, якщо вас мобілізують, і також хочу сказати, не треба очікувати, що мобілізація буде там 12 місяців, вона буде рівно стільки, скільки буде потребувати ситуація. Що ви поїдете з дому, і вам треба буде налаштовуватися жити інакше. Саш, ось у мене в наплічнику така штука є.
турнікет. Я б тобі радив його замінити, цей турнікет. Це турнікет, ну, це турнікет, але він рветься. Саме це у мене були такі турнікети, це не оригінальний кет, Мгм. це китайські, ми їх використовуємо як тренувальні. Я тобі потім поясню, як це зробити, або звернись просто до Тетяни Васильівни, і вона тобі зробить нормальний турнікет. І якщо він запакований отак, то він не готовий. Він має бути розпакований, він має бути в швидкому доступі. Це є на курсах. Я б радив, до речі, це не реклама, але я навчався курсом до медичної допомоги у Олега Кратао. І всім раджу, там для цивільних є, для військових. У нього дуже багато курсів різної глибини, різної ступені підготовки. Курси до медичної допомоги насправді важлива річ. Я обов'язково це зроблю. І пані Тетяна, надіюсь, мені щось підкаже, як користуватися краще, бо я ж на практиці це, ну, але це потрібно дійсно. Поруч з нами може бути смерть в будь-якій миті, будь-де, в принципі. Точно. Але ти людина, яка бачить смерть, поранення ворога дуже близько. Я не буду приховувати, що ти мені іноді показуєш свої там відео, які віддаєш або не віддаєш для публікації на різних там ресурсах наших, так? Ну це, якщо людина цивільна подивиться, там просто може навіть від виду цих кадрів трохи там нервова Ну, слухай, система. у мене є боєць в групі, який колись відмивав від крові машину і не зміг, почав блювати і все, зламався. От військовий. І ми приїхали в машині, машина вся була залита кров'ю, і не впорався. Таке теж буває. Ти знаєш, я згадав, ти сказав зараз, а я згадав, що колись мені там років 20 було, я випадково не хотів, збив собаку бампером автівки просто. Ну там вона біжала, я думав, що вона перебігла вже, а дуже повільний рух був, але вона повернулася якось там, і такий удар страшенний був. І навіть я не бачив, в принципі, там крові не було багато, але і те погано було. Дуже те саме було, що ти сказав. Да? Те, що, тобто, люди по-різному реагують. А як ти зберігаєш, що ти радиш людям, коли вони потрапляють або на війні, або в тилу в подібній ситуації, як їм ставитися до болю, до крові, до щось є якісь поради практичні від людей? Їх нема. Нема жодних порад, тому що психіка у кожного реагує по-різному. У мене, наприклад, вона стала доволі. І в момент критичної напруги я дуже спокійний. Ти мене добре знаєш, я зазвичай такий холерик, і мені завжди треба кудись бігти, щось там робити. А в момент, ну там під час бойових дій або в момент критичної якоїсь ситуації я стаю дуже спокійним, дуже таким виваженим. І це особливості психіки. Я не знаю, як це працює. Я не можу нічого порадити. Просто все одно я б радив всім пройти курси першої медичної допомоги. І це насправді рятує життя. Ну, що можна, я запитаю в тебе про ворога, бо я я схиляюся до того, щоб не вірити там диванним аналітикам, експертам різним. Я повірю краще тобі. Що ти скажеш про ворога? Чи він навчається, чи він змінюється, як він змінюється, як психологічно, так і тактично, стратегічно. Я не знаю, на якому рівні ти це Знаєш, відчуваєш і можеш сказати. переоцінювати ворога погано, а недооцінювати ворога ще гірше. І у нас доволі компетентні вороги. Вони вміють і хочуть робити свою справу. Вони вмотивовані, вони озброєні, і більшість з них, там, якщо ми не беремо якихось там модників, вони навчені. Тому ворог доволі серйозний, і їх більше, ніж нас. І це саме та причина, з якої я кажу, що воювати будуть всі. В тому чи іншому сенсі. Тому до цього треба бути готовим. І ворог знає, чого він від нас хоче. Він не відступиться, він не скаже там, типу, ладно, коротше, по домам пішли. Так не буде. Тому я сказав би, що ворог серйозний. Вони вміють, вони хочуть, вони знають, як це зробити. І на сьогодні насправді ми просто знаходимося в позиції, коли ми реагуємо на їх дії. Я вважаю, що нам треба трохи змінювати тактику. Треба бути більш активними щодо протидії. Ну, це таке, знаєш, це моя особиста думка. І
Я вважаю, що мобільна оборона і там дуже багато є різних нюансів, на які б треба було звернути увагу, але я думаю, над цим працюють в генеральному штабі. Щодо цих чмобіків, так званих, так? Ну, ми, звісно, там їх висміюємо. Але напевно серед них є і серед добровільних, хто йде просто заробляти на вбивстві українців. Так є ну, напевно, якась частина, тобі видніше, яка частина людей, які мають військовий, а може і воєнний досвід. Тобто, може, Афганістан це був, але якийсь інший. Вагнерівці, да, це зеки. Це чим вони відрізняються? Тобто, як би ти розсортував ворога і розказав про кожну цю страту і їх співвідношення один до одної, да? Щоб ми краще уявляли собі, що уявляє з себе російська терористична армія наразі. Дивись, Ейдер, я б хотів сказати, що насправді ну тебе теж не треба там чмобіки, знаєш, це такі, ми просто їх не любимо, тому ми там про них так зі зневагою кажемо. Вони такі самі чмобіки, як і наші чмобіки. Ну, такі самі. І не треба думати, що ми там чимось кращі. Ну, не краще. Вони підготовлені так само погано, як наші там ті, які не підготовлені. Вагнер дуже мотивовані чуваки. Вони їх випустили з тюрми. І у них, що в тюрмі померти від пожиттєвого терміну, що тут померти, то краще вони тут помруть. І вони доволі таки серйозний враг. Там, може, менш навчений, але ну, достатньо сильно мотивований. От. Чмобіків теж не треба принижувати. Тобто вони воєнні. Вони воєнні. Якщо він не може вас взяти, вони не зможуть нас взяти якістю, вони візьмуть кількістю. І все. А щодо їх кадрової армії, то вона доволі підготовлена. І ну, ще раз хочу наголосити, що Росія це серйозний ворог. Росія це не знаєш, я от приїхав в Київ, а в Києві не відчувається війни. І я там з багатьма людьми зустрічався, і там хтось, навіть я був на ринку, і мене зустрів тип, ми з ним колись там бачились, він в ВСП зараз служить. ВСП це військова служба правопорядку. Він був трохи під мухою. І він мені каже: я хочу йти воювати. Я от хочу йти воювати, підкажи, як це зробити. Що мені йому сказати? Я кажу: чувак, ти спочатку протверезій, а після цього давай сядемо і поговоримо. В Києві нема війни. Люди не відчувають загрози. І проблема, я вважаю, в тому, що наше інформаційне середовище таке, в якому не доноситься істинний стан речей. І люди думають, що там якось без них впораються. Там щось відбувається. А ну Бахмут, ну будемо тримати. От, знаєш, там якийсь домохазяїн. Ну, будемо тримати Бахмут. Я вірю в отамана Залужного. Він показує. Я вірю в отамана Залужного. Якщо ти віриш в отамана Залужного, іди мобілізуйся, чувак. І вчись. Тому людям треба придивитися відношення своє до цієї війни. Розумієш, в чому справа? Найбільш навчені і вмотивовані з нашого боку, і вони потихеньку закінчуються. Сайгон, наприклад, зараз в учебці передає свій досвід, тому що він overqualified, там сверхкомпетентний. І йому здоров'я вже не дозволяє воювати. Не тому, що він не хоче, але він інвалід. І я вибачаюсь. І йому знайшли місце в учебці, де він може передати свій досвід. А з тих, хто воював 14, 15 і 16 роки, ну, майже нікого не лишилося, йде. Ну, а що далі робити? Хтось має замінити тих, хто зараз на передовій лінії? Чи вони будуть як шахтери пахати до останнього? Так теж не можна. От я, наприклад, з 24.02.2022 в цій дивізії. Я там спочатку починав з патрульної поліції, потім в кінці травня мобілізувався. І от у мене зараз вже там 8 місяців служби. Ну окей, там ще 8, наприклад, 1,5 рочки я послужив. А далі? Ну хто прийде мені на заміну? Оці 8 місяців треба розуміти, що люди мають бути готові до того, що їх попросять взяти участь. І вони будуть вимушені це зробити. І краще бути готовим. Знаєш, можна заперечувати війну, але війні від цього ніяк. Ну, тобто, ти можеш її заперечувати, але вона все одно триватиме. Так що така історія.
Дякую за правду і продовжу про таке є і моральне, і політичне запитання на наші втрати. Чи треба про них говорити, в принципі, офіційно, Ні, неофіційно? я вважаю, що саме в цьому напрямку все робиться правильно. Розумієш, в чому справа? Ну, от що з того, що якась там людина дізнається, скільки ми насправді втратили? Ну, от що з того? Вона Ну, скаже, а умовно, домогосподарка якась. Да. домогосподарка, вона скаже, Залужний некомпетентний. Угу. Що ви там, де ви їх на вулиці понабирали? А ну замініть нам його на якогось там красивого. Угу. Їм не треба цього знати. Ми наших загиблих і зниклих безвісті будемо оплакувати після війни. На жаль, я плюс-мінус орієнтуюся в цифрах втрат, і я вважаю, що не треба знати. Пересічним громадянам не треба знати. Нам треба щось робити з мотивацією наших громадян, з мотивацією, яка буде націлена на цілковиту перемогу. В Радянському Союзі було таке гасло: все для фронту, все для побєди. От нам треба зробити так, щоб все було для фронту і все для побєди. Інакше не можна знаходитись осторонь. Розумієш, рано чи пізно ця війна прийде, і тоді, якщо так буде, то вона прийде далі в інші домівки. Тому ми маємо мобілізувати все суспільство. Якщо ти не можеш воювати, підтримуй армію. Не можеш підтримувати, іди плати, немає там можливості, там не заробляєш, іди плати скільки або роби щось. І тільки тоді, коли все суспільство буде свідомо брати участь в наближенні перемоги, тоді ми щось може там якось швидше почнемо робити. А як я просто, хоча нібито я там журналіст, але я не можу так сказати, як краще. З одного боку, дійсно, твоя думка для мене там понад усе, що дійсно не треба про це говорити там. Але будь-яка інформація це або мотивація, або демотивація. Так? Як треба мотивувати? Ти ж людина, теж і гуманітарного складу розуму, і навчалася, і в гуманітарному, і військовій справі. Як державі, суспільству мотивувати себе, хоча б для активнішого волонтерства, бо ти сам починав з волонтерства, так? Колись? Да? Да, початок першої кампанії, 14 рік, я допомагав хлопцям, які мої друзі служили. Розумієш, в чому справа? Знову ти мій слово паразит, розумієш, в чому справа? Справа в тому, що, на жаль, ми всі є людьми, наше покоління, це люди, які народилися і виросли там якоюсь мірою у Радянському Союзі. Ми вчилися на радянських підручниках, в радянських школах. І історії України, історії протистояння ми не знаємо. Насправді ця історія вона триває вже біля 1000 років. І треба зрозумілим, короткою мовою доносити до людей передумови. Чому, от, наприклад, чим відрізняється правобережжя від лівобережжя? І там є різниця. Чому, наприклад? Тому що правобережжя це було більше орієнтовано на Європу, на Литву, на Польщу. І це дуже давно. А правобережжя це були кочівники, які набігали. І там зробилися козацькі форпости, козацькі станиці. Це треба знати. Чому було так? І як це відбувалося? Але це дуже має бути коротенько і зрозуміло. І ми про це розмовляли з Данилом Яневським. Людям треба, знаєш, я тобі скажу, коли ти йдеш воювати, у тебе може бути якась там твоя особиста мотивація. Наприклад, тобі не подобається, що хтось зайшов до тебе там на твою землю. Але коли ти сидиш у копі, це зводиться трохи до іншого. Тобто, це якийсь має бути особистий мотив. Твій особистий мотив це, наприклад, хтось з друзів загинув, або родина, за яку ти борешся. Але цього недостатньо. Треба, щоб більшість, а краще, щоб всі, хто беруть так чи інакше участь в цій війні, усвідомлювали передумови виникнення цього конфлікту. Тому що ми в даній ситуації виконуємо роль об'єкту. Ми не суб'єктні, ми реагуємо, а нам треба ставати суб'єктними. І
Це теж дуже важлива історія. Тому якщо говорити про мотивацію, нам треба навчати наших громадян розуміти те, що відбувається. Ну, це, знаєш, певною мірою може бути таке припущення. Це розуміння того, що ворог просто хоче, як колись Ізраїль, вороги навколо, хотіли скинути в море просто. Нас хочуть скинути в море, спалити і все. Тобто ця війна вона не може раптом припинитися з якихось Я бажань б там. Да. я б не порівнював Ізраїль з нами. Там є певні схожі моменти, але передумови війни у нас геть різні. Ні, я навіть Е, не про передумови, я не порівнюю Україну, просто там був такий час, ну і він і зараз залишається, що просто це я мав на увазі, що це війна за виживання. Це війна, вона Голда Меїр, яка народилася в Києві на вулиці Басейній 5А, колись сказала золоту фразу: вони хочуть нас всіх вбити, а ми хочемо жити вільно. І це не залишає нам багато простору для компромісу. геніально, дійсно. Дійсно. І це її фраза, і тому який компроміс може бути з гвалтівником, з вбивцею і таке інше. Тому передумови треба знати. Треба знати українську історію. Нам треба змінювати підручники. Якщо говорити про стратегію, нам треба змінювати підручники і створювати нових героїв. У нас їх дуже багато. Дуже багато героїв. В радянському Союзі ти маєш пам'ятати, була така книжка, вона називалась «Діти герої». Вася Курка, снайпер, Угу. там Зоя Космодем'янська. І там розповідалося там простою мовою для діточок, що дивись, ну твій одноліток вже воював з фашистами, і це була частина пропаганди. І пропаганда слово от погане, а річ доволі ефективна. Тому нам треба робити свою українську пропаганду, яка буде націлена на те, щоб об'єднати суспільство. На жаль, наше суспільство не є однорідним в розумінні того, що відбувається. Так, хочу запитати практичну річ. Це може бути корисним і для волонтерів, і для людей, які є донорами волонтерів, до речі, по всьому світу. Що зараз, на твою думку, найпотрібніше для війська українського? Мені складно це сказати. Мені складно це сказати, тому що кожен підрозділ дуже особливий. Ну, по-перше, по функціях, які вони мають або виконують. По-друге, по устаткуванню, по екіпіруванню всі дуже різні. Тому я не можу так сказати загально, знаєш, що потрібно. Я можу сказати, що найбільш на сьогоднішній момент найбільш за все страждає транспорт. Машини їх вибивають дуже часто, дуже сильно, і доволі часто їх вибиває так, що їх не можна відремонтувати. Дуже багато проблем з паливом у більшості тих, кого я знаю, тому що люди просто, щоб не гаяти час, не очікувати, поки тобі привезуть ту гречку, заправляються за свої кошти. Тому ну донатити треба, і просто треба питати у тих людей, яким ви довіряєте, що їм саме потрібно. І якщо хтось запускає збігає дрони, дуже важлива річ, або крило, наприклад, пацани збирають на крилі. І якщо хтось з тих, кого ви знаєте, кому ви довіряєте, збирає, запускає якийсь збір, просто повірте, що це не гроші в кишені. Ну точно можу сказати, що дуже багато. Наприклад, я зараз приїхав з Києва, я привіз 4 дрони. Два з них підігнав мені мій товариш Ібендровський, мій клієнт зі Львова. Один мені підігнав Дейнега, дрон, і ще там один мені підігнав, то теж мій коль. І вони потрібні, тому що це також розхідний матеріал, не дивлячись на те, що вони там вартують 120 тисяч гривень за штуку. Ну, тобто, це так звані, я не пам'ятаю вже, де я це чув, весільні. Да, Mavic 3, або там може бути аутели, там хто чим користується, тому що у нас, наприклад, аутели чогось не літали. Ну, тобто там були певні особливості з використанням тієї чи іншої моделі. Ну, це фактично це очі, як і тепловізійні всілякі пристрої. Це очі, які Так, це дозволяють. безпека. Це в першу чергу безпека. Безпека твоїх людей, тому що ти можеш бачити, як пересувається ворог, і можеш на це реагувати, якщо у тебе є можливості, якщо у тебе є вогневі засоби. Ну це правда, насправді така річ дуже корисна, але поки що це компромісне рішення, тому що системного рішення нема. І коли яке воно буде, поки не зрозуміло. Але наступний крок це розвиток
саме безпілотної авіації, не дронів, а й саме літаків, які можуть літати на більші дистанції і давати більше корисної інформації. Ось хочу перейти до теми, так, ну, трохи більш стратегічної, але в тебе можна про це питати, бо ти, як і на практиці, бачиш дії ворога, його там на тактику, стратегію там тощо. І ти маєш такий світогляд і освіту. Ти рядовий досі, до речі? Да, досі солдат. Я досі солдат. Хоча освіту маєш офіцерську. Але ну я думаю, що Да, згодом і швидко це виправиться, бо ти ну просто просто я не знаю, ти командир, в принципі, такий, знаєш. Ти про Сайгона сказав, це велика людина, це ну письменник Сергій позивний Сайгон, це Сергій Лещенко, його прізвище, і він прізвище нам. на справжнє. Про що хотів? Ось вони не приховують, і в них навіть пропаганда на цьому побудована, що вони візьмуть нас кількістю. Тобто, а нас більше. І все. І просто ми йдемо хвилями за хвилею. У вас, типу, не вистачає, там, ну, припустимо, там, мінометів, там, боєприпасів менше, бо вони ж готувалися роками, і це все світ нібито не бачив. А він готувався. Він ці гроші газом нафтові він витрачав на зброю, на поповнення арсенал. Так, на щастя, це з корупцією відбувалося, але все одно це багато. І їх дійсно багато. Якою ти бачиш, як освічена військова особа, скажу так, да? Методи ключові цього нейтралізації цієї переваги, які існують, що там треба з логістикою їхньою займатися, там на упередження, якось там, ну, щоб не допускати того, щоб їхня перевага десь в конкретному місці була дуже великою, да? А як якось це, ну, якусь таку, ну, тобі відніше, як це висловити? Дивись, у мене дуже радикальний метод, то те, що я бачу. Я вважаю, що нам треба рушити логістику на їх території. Тобто перед тим, коли вони там, де вони не бояться, так? Да, Вони да. не бояться. Ага. Да, там, де розумієш, от, наприклад, там, де ми стояли, техніка майже не працювала. Тому що якщо техніка підходила, її просто палили десь, наші палили, інакше палили. Тому техніка зазвичай не використовувалася. Це була така чиста стрілковка і жорстка стрілковка і арта. Але особовий склад їх, він же якось дістається лінії зіткнення, і техніка десь дістається лінії зіткнення. І чому саме на Донецькому напрямку найбільша кількість, на мій погляд, зараз боїв відбувається? Не тільки тому, що вони хочуть Донецьку область забрати. Там є велика прослойка землі між нами і ними. Це от окупована Донецька область. Угу. І вони там давно закріпилися і все таке інше. У них логістичний ланцюжок побудований там. Я б, наприклад, якби була у мене така можливість, я би займався дальньою розвідкою і знищенням їх логістичних шляхів. Це має певні переваги над іншими методами. А саме, ну, по-перше, вони будуть знати, що вони в небезпеці будь-де. І вони ще до фронту не доїхали, їх вже спалили. От згадай, який ефект зробило знищення Макіївського ПТУ. Ну, це зразок, просто зразковий зразок, я б сказав так. Да. Там причина є, тому що вони зберігали вибухові матеріали там в цьому ПТУ, просто тому що так, ну, вони цавкі. Але якщо, наприклад, їх ешелон десь під Пітером буде спалено, от вони виїхали з Пітера, там, наприклад, якась там дивізія, вони стали на платформі, а дивізія, щоб ти розумів, це дуже багато. Техніки, особового складу і такого іншого. І от вони їдуть собі, від'їжджають від Петербурга. Їдуть і думають, зараз ми там 3 дні нам їхати, поки там розвернемося, там, поки там та рота піде туди, той батальйон піде сюди. А вони від'їхали 20 кілометрів і на якомусь полустаночку згоріли всі к чортової бабушки. Ну, це ж ти кажеш про ракетні або дронові атаки, я правильно розумію?
Методів є дуже багато різних, як цього досягнути. І якщо ми порушимо їх логістику, якщо вони будуть розуміти, що, наприклад, з Єкатеринбурга, з Урала виїжджають або вилітають. От зараз дивись, коли у нас включається е, ракетна небезпека, коли взлітає самоліт десь там в Енгельсі, наприклад. Пам'ятаєш, що було, коли туди залетів наш дрон? Так, да, було чудово, да. От я вважаю, що це найбільш ефективна стратегія задля того, щоб, по-перше, знищувати їх логістику, і по-друге, ти, як ніхто інший, знаєш ментальність росіян. І коли вони зрозуміють, що їх цар слабий, Да. вони будуть шукати сильного. А сильний цар може бути той, який дає їсти, дає гроші і дає айфони. Або той, який воює. От нам треба той, який буде давати їм айфони. 91-й рік ти теж добре пам'ятаєш, коли Америку ненавиділи всіма фібрами душі, а на секундочку останній солдат з Афганістану, там, де Радянський Союз з Америкою воював, вийшов, коли там 15 февраля 1989 року. 9-го або 7-го, я не пам'ятаю. 9-го, 10 років вони воювали. До 9-го, це точно 9-го. От дивись, і всього 2 роки пройшло, і вже потім за ножками Буша всі стояли в чергах і кляли, що ж ми не можемо це зробити. Тому це дуже короткий період, і я вважаю, що шлунок переможе їх пропаганду. Я б таким чином робив. Ну, якщо б міг це зробити якось. Ні, ну тут, знаєш, від того, що ти кажеш, є і політичний ефект, і психологічний ефект. Вони насправді дуже слабкі на психологію, коли вони почуваються в небезпеці, коли навіть не про небезпеку йдеться, а про те, що коли вони почуваються невпевнено в своєму фюрері. Це головне, да. Да. І я вважаю, що знищення їх управління, верхівки, а вони всі хочуть жити. Розумієш, в чому справа? Путін же ж воює не за Росію. Він воює за своє перебування на троні. Це як Микола II Кривавий. Згадуй, 17-й рік. Як це все відбувалося? І там ж була ситуація дуже-дуже схожа. Спочатку в Першу імперіалістичну вибили спочатку професійну армію, потім було проведено мобілізацію, вибили менш професійну, але там які хтось щось вміли. І коли за справу взялися пролетарії, вже такі прям люмпіни, то тоді почалася революція. І треба вивчати історію і знати передумови виникнення бунту в Росії. Я вважаю, що у нас для цього все є. Просто треба більше приділяти уваги тому досвіду, який є в минулому сторіччі. І він дуже показовий. Слухай, ну абсолютно паралелі не працюють, але якщо ти вже якщо зайшлося вже про Першу світову як передумову революції, там якогось бунту, руйнування імперії, скажи, будь ласка, в якому році ми зараз, на якому етапі, якщо порівнювати, ми знаходимося? Початок 15-го року. Початок 15-го. Да, початок 15-го року, коли російська армія ще мала певні успіхи, був такий прорив і таке інше. Але ж занепад почався значно пізніше. І я тобі скажу, що якби не внутрішні чвари в Росії, то Росія була б однією з країн-переможців. Не було б цього позорного Брест-Литовського міра, який цього не могло б не бути, бо це закономірно розвивалося. Коли, знаєш, такий зріст патріотизму, Петербург перейменуємо на Петроград, цар-батюшка завірю царя Отечества, а потім всіх. До речі, хотів би про це сказати. Я вважаю, що проблема українців полягає в тому, що українці шукають швидких і легких рішень. І це от саме люмпін-пролетарії це робили. Все забрать і поділити. Этот плохой, давайте следующего. Люди намагаються покращити своє життя, намагаючись впливати на обстановку навкруги себе, але не роблячи себе кращими. Тому насправді нам дуже багато, у нас дуже така довга дорога, довгий шлях, тому що відриватися від совка ми будемо ще не одне покоління.
А якщо проводити певні паралелі, вони теж напевно існують. Там і окупація Криму, це приєднання Судетської області, так званої Чехословакії, і інші, і Польщі, це таке. Да, до певного часу ці паралели можна проводити, не абсолютно, але можна. І якщо рейх російський сучасний порівнювати з рейхом германським, ну в плані абсолютно там військовому воєнному плані, так? Ну, в якому році? 40-й. 40? 40-й. Ми знаходимося зараз в 40-му році. От дивись, якщо Мгм. проводити паралелі між Кримом, Судетською областю і Гданськом, наприклад, місце таке було. Ти ж пам'ятаєш коридор, чому з Польщі зачепилися в 39-му році? Мгм. Це за коридор до порта. А потім був 40-й рік, коли Німеччина напала на Францію. Мгм. І коли Німеччина напала на Францію, Велика Британія разом з Америкою об'явили війну, але вони обмежилися тим, що вони показували певну матеріальну допомогу. Хоча експедиційний корпус в Дюнкерку був британський. Але тут справа в тому, що французи не дуже хотіли воювати. Там було правительство Віші. Там ну це така дуже глибока тема. Але я вважаю, що ми по політичній ситуації в світі знаходимося десь всередині 40-го року, а по воєнній ситуації ми знаходимося десь наприкінці 41-го року. Це коли Вермахт отримав поразку під Москвою. Насправді падіння Вермахту почалося не під Сталінградом, а саме під Москвою, коли було підірвано моральний дух. Ну, тобто, я теж так думаю. Ну, ось моя думка така, що після ж того, як він не зміг столиці, ну, Ленінград і Москву, да, взяти Радянського Союзу, він почав там цю операцію Сталінградську, яка мала на меті перерізати там живлення. Важливий аспект. Вибач, тебе переб'ю. Та Ну не, ні, просто прийшло в голову. Розумієш, в чому справа? Що спільного у багатьох диктаторів? Це символізм. Вони підганяють свої дії під якісь дати там чи щось таке. От, ну, ти ж замічав це? ну, Помічав? буває, не завжди точно, не завжди точно, але буває. Ні. От це символізм диктаторський. Мгм. І диктатори ще дуже люблять робити символи там з місць, наприклад, місто Кьонігсберг, крепость, яка буде стояти до останнього Гітлер. Коли Мгм. війна вже була програна, або Сталінград, триматися, бо за будь-яку ціну Паулюсу було сказано. Путін такий сам. І от я би дуже хотів, щоб ми не прив'язувалися до цього. Розумієш, в чому справа? Якщо треба здавати якісь території для того, щоб зберегти людське життя і перегрупуватися і нанести ефективний удар у відповідь, то це треба робити. Треба відходити від символізму, тому що це атавізм, це пережиток Савка. Від нього Савка і диктаторської форми управління. Тому треба бути обережним з цим. Ну, дата нічого не варта, якщо це вартує життя людям, які могли жити. І дати, і назви так само. Так точно. Ну, ми розуміємо, про що йдеться. Ще питання. Ти згадав, якщо ти згадав 40-й рік, то потім була світова війна. Да? Вона не одразу всі долучилися до неї, всі чекали на щось, потім отримували там чогось там, наприклад, там Перл-Харбор, там інше. І поніслась, як то кажуть. Да? Чи бачиш ти шанс, що ця війна на території України. Ну вони вже з НАТО воюють, нібито вони так кажуть, да, в пропаганді. Але ну, ми ж розуміємо, що протидії виключно України добровольці там зі світу, але не інші армії, так і це Україна платить велику ціну. Якщо є така ймовірність, через що може ця війна стати світовою, і що тоді? Вона вже стала світовою. Війна світова – це війна світоглядів, в першу чергу. Ну, це зрозуміло, да. Це війна за свободу, як сказала одна американська людина в українській армії, яка казала. Ти розумієш, в чому справа? Ця війна вже йде. Ми вже в горнилі Третьої світової війни.
Ну, дивись, я бачив, наприклад, китайські міни у росіян. Угу. Ну, як вони попали до них? Ну, їм хтось Ну як? подав. Ну, я в Ну, іерогліфах не розбираюся, китайські чи КНДР, там, можливо, ну, я не... КНДР, це ж зрозуміло, що це аватар Китаю, насправді. Я не, коротше, там були іерогліфи, і це були точно не російські міни. Е, Вона вже йде. Вона вже йде, і Росія чомусь вважає себе половиною двополярного світу. Ну, вони ж розуміють, що там світ не може бути однополярним. Тобто не може бути хтось єдиний, хто диктує якусь повістку дня. Але Росія вже давним-давно не є другим, не є опонентом Америки. Опонентом Америки є Китай. І Китай насправді дуже цікава країна, і треба знати історію. Знов таки ми повертаємося до освіченості людей. За старих часів стратегія Китаю писалася на 200 років, тому що дуже багато територій, зв'язку толком не було, і на провінції назначалися мандарини, так звані, це намісники царя. Ну, не царя, там Імператора. Імператора. імператора, да. Імператора. І вони отримували документ, з яким вони мали розвивати свою ділянку. Китай країна дуже розумна, дуже розумні люди. Вони купують все саме І найкраще. дуже Вони жорстока, до речі. Дуже жорстока. Я тобі скажу, що наступна війна буде за участю Китаю, і вона буде, і це буде вже четверта світова війна, якщо не трапиться ядерне протистояння. Бо якщо воно трапиться, то нашій планеті, на жаль, прийде капут. Тому не треба обольщатися, як кажуть росіяни. Ми вже всередині Третьої світової війни. Тоді я просто переформулюю це запитання і знову його поставлю тобі. Коли до Заходу дійде, що Третя світова війна йде, і вже не треба робити вигляд, що там когось не роздратувати, що там літаки якісь там створять там, я не знаю, нестабільність, але там як це називається, я це забуваю. Ескалація, так як і коли які ознаки того, що Захід це розуміє, починає розуміти в процесі розуміння або ні, на твій погляд? Я вважаю, що Захід це дуже добре розуміє. Тільки різниця в тому, що Захід в більшості своїй є країни з розвиненою демократією. Для пересічних громадян, платників податків, ну, війна в Україні навіть не вторинна. І люди, які живуть десь всередині Нідерландів, ну, не повинні знати про те, що тут відбувається. Вони можуть знати або можуть не Ну знати. так само ж було під час Другої світової. Ну скажи. Абсолютно вірно. Але ти задаєш питання, воно таке суб'єктивно. Знаєш, нам би дуже хотілося, щоб вони всі зрозуміли. Але їх не цікавить, як живе людина десь під Ізюмом. Їх цікавить саме їх вулиця в їхньому місті і те, як вона буде заасфальтована. Так чи інакше, будь-який уряд в першу чергу має отримувати електоральні бенефіти. І вони будуть робити, я тобі скажу, більшість американців, які можуть впливати на ситуацію або впливають на ситуацію, вони в першу чергу думають про відгуки від своїх виборців, від своїх електоральних округів. І ми приходимо до того, що треба проводити правильну інформаційну політику, яка буде спрямована на кінцевого користувача, який Назад. називається громадянин країни такої. Згадай, РТ, да, було там таке російське телебачення в Європі. Вони ж всі емігранти, всі німці дивилися це РТ. Так. Чи як там? І вони зробили дуже багато. Чому не відреагували на анексію Криму? Саме тому, що вони зробили правильну повістку, завдяки якій
платники податків не захотіли. Ну слухай, там якась Україна, вони про нас знати не знали. Вони досі, більшість з них думає, що ми частина Росії, тому що Росія в них є правонаступником Радянського Союзу, а Україна була однією з республік. Тому треба розуміти, що Захід це розуміє. Управлінці найвищого рівня вони знають ситуацію достеменно, але справа в тому, що ефективний менеджмент він доволі не швидкий, тому що системні зміни робляться не швидко, і навіть заходячи керівництво країною на 5 років, цього може бути недостатньо для того, щоб зробити її краще. Ну, тут же є Америка, наприклад. Тому давайте орієнтуватися на те, що буде робити пересічний громадянин Сполучених Штатів Америки або будь-якої європейської держави, як він буде до цього відноситися. Якщо ми можемо це донести, от, до речі, АТР, Кримсько-Татарський канал, який віщає на окупований Крим і на інші країни. Це ж частина інформаційної політики держави. Просто у вас, ну саме у вас на АТРі ви більше про те, що є кримці, люди, є кримці, є окремий народ, якийсь там спочатку середини минулого сторіччя притіснявся. Вас в 44-му році виселили в Це Казахстан. 250, майже 250 років. Це з окупації Криму, яка була одночасно знищенням козацтва українського. Так от, Айдер, доки наша країна не почне інвестувати в інформаційну політику, ми вимушені будемо ходити і битися в ці двері. І це не швидкий процес, доволі довгий. Ну, якщо ми вже зайшлося про медіавійну, я наведу просто свіжі два приклади. Перший про Туреччину, що насправді я знаю, як реагують на Росії в Рейху. Вони кажуть, так вам і треба, за Байрактари, от турки получите, от, значить, тощо. А іншою рукою вони створюють фейкові телеграм-канали, які використовують як українські, і там пишуть там фото дітей загиблих турецьких, і пишуть, нібито від українця, це турецький кебаб, ось вам за те, що ви допомагаєте Росії, тощо, да? Тобто це абсолютне ІПСО. І тут просто моя колега Гульсум Халілова, яку ти знаєш, напевно, так, вона просто воює на цьому фронті і дуже ефективно. В неї там твіттери, які читають там, ну, більшість грамотних людей і політиків турецьких. І вона каже, не вірте, українці так, в них немає такого способу думки. Тобто вони не думають, ми співчуваємо, ми не можемо радіти загибелі там людей, дітей турецьких невинних. Просто ми так не влаштовані. Це абсолютно ІПСО російське. Але вона але проти неї працює турецькомовний спутник цей, турецькомовні різні канали, які там інвестовані мільярди, а в неї нічого не інвестовано, вона сама просто це робить. Молода журналістка, але дуже талановита. Да, отаке, да? То це турецький напрямок, наприклад. Інший напрямок. Ось просто днями, буквально 2-3 дні, я навіть не рахував, а вже переплуталося все в голові. Вони запускають Берлагу. Знаєш, там, ну, це з Ільфа Петрова, а насправді вони запускають Євлінського. Євлінського запускають, який народжений, здається, у Львові, має такий нібито демократичний бекграунд, партія Яблоко, все супер, класно, ліберали, демократи. І він виходить одночасно на каналах, які я завжди згадую, на колишньому Ехі Москви, який зараз «Живой гвоздь» називається, в новій газеті цього Нобелівського лауреата, да, який туди-сюди, як Челнок і Венедіктов так само з «Ехо Москви», то на захід, то туди. І Явлинський несе наратив: припиніться, прекратіть. Тобто припиніть війну, дайте Путіну перегрупуватися, озброїтися, да, налагодити та поборотися якось з санкціями, які посилюються, тощо. Тобто ротом цього такого, знаєш, Жириновського на мінімалках, як я кажу про Явлінського, да, це Жириновський був такий яструб, а це такий голуб миру. Вони закидують на Захід ідею, що треба припинити, то не можна Путіна перемогти. Наступним він буде казати, що Путін, що Росія зараз наш там фюрер весь світ знищить. Всі ці наративи мені зрозуміли. Але як нам донести до Заходу, до їхньої аудиторії, що це така маніпуляція, що насправді це доводить, що Путін хоче
ну, якщо не пощади, так, то перерви, там, передиху якогось там, так, хоче перегрупуватися, щоб почати все знову. Щоб цього не було, що, знаєш, за опитування, за даними Washington Post або New York Times, просто забув, 41% республіканців, тобто, ну, це велика цифра в Конгресі, вони за те, щоб віддати там, скільки там захопив Путін, задля такого самого миру, до якого закликає Явлінський. Тобто це якось працює. Як нам їм, в який спосіб нам їм довести, що це не рішення, що треба добивати, що перемога можлива. А він каже, ні, Путіна не можна перемогти. І лише одна людина російськомовна насправді воює з цією точкою зору, це дворідний брат Бориса Немцова загиблого, це Ігор Рейдман, який давно живе в Берліні, і він пише, ні, це все брехня і маніпуляція. А я скажу, що це спецоперація. Виходить час, у нас виходить час. Ні, не Зараз виходить, 20... не виходить. Я домовився з режисером, тобто я ти сам визначиш, коли час закінчиться. Дивись, я вважаю, що нам треба донести до західних партнерів, що всіх справжніх опозиціонерів в Росії вбито. Їх було дуже небагато. Це Валерія Новодворська, це Піантковська, по-моєму, господі, як же Політковська, Ганна Політковська, це Борис Німцов. І, до речі, Аркаша Бабченко теж було вбито. Тільки так повезло, що він вижив. Недовбито, завдяки певним Недовбито, обставинам і людям. Дай Бог йому довгих років життя. В Росії нема позиції. І там по визначенню бути не може. І будь-який опозиціонер, опозиціонер рівно настільки, наскільки йому дозволили бути в опозиції. По факту всі ці люди, це люди, які підточують сприйняття західного світу, їх узурпаторського строю. Тому, але вони не можуть, розумієш, демократичні сили не можуть зрозуміти, у них інакше, вони протягом 300 років живуть в іншому суспільстві. Їх батьки, батьки їх батьків, діди їх батьків жили за совістю, і вони приходили в суд для того, щоб отримати справедливе рішення, законне справедливе рішення. А у нас в суд ходять порішати. Тому я думаю, що ми зможемо до них це довести. Це дуже такий складний еволюційний процес. Для того, щоб це довести, ми маємо спочатку знищити Росію. Ще хочу запитати, як ти маєш право будь-що сказати, що вважаєш за потрібне, за корисне для України? Що скажеш навколо цих корупційних і інших там скандалів? Я не можу сказати нічого. Я не можу нічого про це сказати, тому що я не погружався в тему. Я був у відпустці, мені було чим займатися. Мені треба було зробити машини собі на підрозділ, екофлоу і дуже багато чого іншого. Я скажу єдине, що доки у нас є суди, у нас є правоохоронні органи, і цим треба займатися. Протягом багатьох років розраховувати на чесне правосуддя в нашій країні було марно. Я сподіваюся, що я ще скажу, але я не голосував за Зеленського. Він не мій президент. Я не голосував за нього. Тобто я приймаю його як вибір більшості людей. Я до моменту, поки він буде головнокомандуючим верховним, я не скажу нічого. У нього тяжка ноша, дуже тяжка. Він не очікував, що такий груз на нього впаде. І там Петро Олексійович Порошенко був кращий з попередників, але не кращий в моєму розумінні. У мене таке дуже своєрідне відношення до цього. Але я поважаю те, що робить Володимир Олександрович Зеленський. Зараз він не втік. Він не втік з країни, коли почалася війна. Але не треба забувати, що зовнішні фронти важливі, але є ще внутрішні фронти. І якщо йому вдасться, або його команді вдасться щось змінити зі сприйняттям корупції, коли цих людей почнуть по-справжньому саджати, забирати їх майно, і кожен буде розуміти, що це злочин, якщо вони навчають українців, я готовий за нього свічки ставити кожен день. Я спрацював з корупцією колись там ще до першої війни. Це дуже складна річ, і вона в крові.
І корупція підточує демократію. Тому з корупцією я нічого не скажу про ці конфлікти. Я не конфлікти про ці ситуації. Я в них не поглиблювався. Але ну я вважаю, що по-перше, має бути нормальне незаангажоване розслідування. По-друге, це має стати публічним. По-третє, має бути винесено справедливий і законний вирок цим людям. І так має бути на всіх рівнях, незалежно від того, кого ти судиш, засуджуєш. Ти засуджуєш корупціонера, або ти засуджуєш чувака, який бухий за рулем їхав. Тому що коли українця бухого за рулем зупиняєш, він каже тобі: слухай, ну я ж їду, тут мені 150 метрів проїхати. А вон там Вася, він 18 гривень яйця продавав в армію. А чому він не сидить? Ну розумієш, в чому справа? Тобто вони бачать, як це несправедливість, і вони кажуть, ну я ж там що там, ну стільки ж проїхав-то. І ну це теж знову ми повертаємося до свободи до рівної відповідальності. Українці мають зрозуміти, що наша країна буде будуватися ними, і те, якою вона буде залежить від кожного з нас. Не кидай недопалки на вулиці, прибирай за собою, паркуй машину по-людськи і таке інше. Дуже багато там всього. Я тобі вдячний за таку тверезу, виважену відповідь, бо я дуже не люблю гайпів, істерик, цих, знаєш, те, що в нас то зрада, така стан зради перемоги. Да? Це ненормальний стан для людини. Але суспільство наше, на жаль, має таку хворобу, і такі люди, як ти, допомагають з нею її трохи, хоча б нейтралізовувати, а навіть і не трохи. Я дуже радий, що так багато інтерв'ю те подивилося твоє, з якого починав, згадав на початку програми. Надію, що всі твої інтерв'ю, я їх буду анонсувати всюди, будь-які твої інтерв'ю, бо ти, по-перше, найтверезіша людина, з яким я знайомий, да, і ти людина, яка не вдає з себе нікого, а є тим, ким ти є. І останнє на цій етері, що я хочу запитати, якою ти? Тобто ми всі розуміємо, що навіть не кількість загиблих, там, якби Путін взяв Київ, то йому вибачили 5 мільйонів там загиблих цих рабів його, бо так у них працює це побєдобісія там і все таке інше. Але вони можуть бути деморалізовані, ну, про те, що ти казав, через таку зрозумілу, виразну воєнну поразку. Як це може виглядати, в принципі, щоб кожна людина, як колись там в 16-му році, 1916-му, да, щоб це стало зрозуміло всім, що цар не настоящий. Ось як? Коли він не зможе захистити, по-перше, коли він не зможе захистити своїх правоохоронців, у них поліцейська держава, у них кількість правоохоронців, Росгвардія, це ж правоохоронці, Вона юнармія. більше за армію, здається, була Це діти правоохоронців, Гітлер-Югенд, Путін-Югенд, МВС. Це ті люди, які висмоктують соки з країни. Вони ж вартують дуже багато. Ну, це його захист, це його особиста гвардія. Так от, коли його особиста гвардія буде в небезпеці, коли вони почнуть роптати, коли райвідділи почнуть взриватися, от тоді, я думаю, що Путін перестане існувати. Тому що працювати вони не вміють, робити вони нічого не можуть. Їх задача бути гарантами того, що ця людина буде знаходитися на троні. Звідки взявся Рамзан Ахматович Кадиров, який різав росіянам голови в Ічкерії? Його купили. Його лояльність купили. І тому Ахмат Сіла там зараз кидають. Так от, коли точкові удари будуть нанесені по його особистій гвардії, от тоді почнеться цар не настоящий.
Знаєш що, забув про що запитати, а не можу не запитати військового, який на фронті. Як ти Я прогнозуєш? зараз не на фронті, я зараз на ротації, тому Так, бачиш, я тобі. спокійно. Ти не можеш бути весь час на фронті, не зобов'язаний. До речі, ротація це дуже важливо, і ну, без неї просто вона має бути правильною і чесною. Я хочу, знаєш, що запитати? Ну, про танки та літаки. Просто твою аналітику з цього приводу. Дивись, я б не роз'єднував танки, літаки. Ну, та це, Я це б не одна роз'єднував тема, в принципі. Да. Просто розкажи танки, цивільно. літаки. Дивись, зараз сучасний бій відбувається з застосуванням різних видів зброї, різних родів військ. Танки і літаки це комплекс. Танки прикриваються літаками, літаки прикриваються ПВО. Угу. ПВО прикривається артою, арта прикривається піхотою. І це такий великий комплекс. Просто ефективність новітньої зброї значно вища, ніж та зброя, яку має на озброєнні Російська Федерація. І тому чим більше у нас буде якісних зразків зброї, з якою ми можемо нормально працювати, тим більше буде ефективність нашого війська. Давай будемо відверті. Танк Т-64 застарілий. Літак Су-25 застарілий. Літак Міг-29 застарілий. Це зразки зброї Радянського Союзу. Більш за те, це вже коли був схід сонця в Радянському Союзі, тобто на останніх порах, коли воєнка там щось там доробляла. Комп'ютерні технології шагнули на багато кроків вперед. Тому ефективність одного комплексу Петріот значно більша, ніж ефективність комплексу С-400 російського. І чим більше у нас буде якісних зразків зброї, чим краще ми з ними будемо працювати, чим краще ми будемо це питання менеджінг, ну тобто управляти цим, тим більше шансів і тим коротший термін до нашої перемоги. Я точно останнє це запитання буду. Ми навмисно перебрали час, а інше я на наступному інтерв'ю залишу. Поясни, будь ласка, ось це співвідношення, да, цього танка, ну, умовно, середньостатистичної Leopard Abrams, там цей Challenger 2, да, і співвідношення тих танків, якими зараз озброєна в середньому, знову ж таки, російська терористична армія. Ось один цей танк, ну, за рахунок того, що він далі стріляє, раніше там бачить, може, так, і має зв'язок з спутниковий, з розвідкою, там, з програмою цим. Наскільки це ефективніше? Я не можу тобі сказати, я не танкіст, але я скажу тобі там з власного досвіду. Угу. Треба розуміти, що танк є зброєю підтримки піхоти. Піхота є тими, хто захищає танк від іншої піхоти. Танки доволі швидко можна обнаружити на полі бою. Його дуже складно замаскувати. Але танки зазвичай не борються з танками. Ну, тобто танкових дуелей, ну, вони, може, і бувають, але це така рідкість. Танк – це артилерійська система, яка швидко наводиться, яка має певну кількість зарядів, які можна швидко в конвеєрі поміняти. І танк є зброєю прориву або там зупинки прориву. В чому краще? Новітні системи. Системи наведення, лазерні прицели, лазерні далекоміри. Тобто час на підготовку ефективного пострілу скорочується. Розумієш? Машина прораховує значно швидше всі дані до стрільби, тому що це фактично це артилерія, просто артилерія, яка мобільна, вона їздить. І є, наприклад, САУ, це самоходна артилерійська установка. Вона там великого калібру, там 152 мм, наприклад. Танк це 125 мм чи 120 мм, там європейські зразки. Ну, це просто трохи другий калібр. І новітні американські, європейські танки, вони значно кращі, ніж ті зразки, які зараз на озброєнні Російської Федерації. Хоча
танк Т-90 прорив у них доволі вийшов вдалий. І я хочу сказати, що техніка у них не така, вже вся застаріла. Т-80, Т-90, БМП-3, БМД-4 – це такі доволі новітні зразки. У нас немає свого власного такого озброєння. Ти згадав сам. Тобто, Ти сам згадав про БМП, тож винний в ще додатковому запитанні. Оціні, будь ласка, і кількість, і якість броньованих машин різних країн, яких, до речі, ну, здається, багато в нас буде. Як це змінить життя, роботу нашої піхоти, там, не знаю, розвідки, дивись, штурмових військ? в чому фішка? Броньовані машини БМП, броньована машина піхоти. Це засіб більш безпечної доставки військ на передній край, наприклад. От у нас, наприклад, там, де я був, у нас були БМП-1, БМП-2, були трофейні БМП-3, і у нас були М113. Це машина, вона мобільна. Якщо в неї нема прямого влучення, а поряд з нею розвивається, наприклад, снаряд або міна, її броні достатньо для того, щоб зупинити уламок. Але навіть є стрілкові системи, які можуть зупинити БМП. Тобто там з Барета спеціальним патроном набоєм можна зупинити БМП, і воно загориться. Це більш безпечно, ніж просто автомобільний транспорт, і воно має додаткове озброєння. Наприклад, на М113 там стоїть кулемет Браунінга 50-го калібру. Дуже класна річ, до речі. Якщо буде можливість там вдома мати, я буду дуже радий. От БМП-1 має пушку, яка стріляє зарядами, як там на СПГ, наприклад. Здається, мені там 81 мм вона. БМП-2 має пушку 2,42, яка автоматично може вести вогонь. І ну, це засіб. А ці американські, австралійські ці системи? Бушмайстер, ти маєш на увазі? Ну, Бушмайстер це Бредлі, я не пам'ятаю, як американська називається. Ні, Бушмайстер це інша машина, Бредлі ми ще не отримали. Тому, коли ми отримаємо Бредлі, будемо говорити про Бредлі. Бушмайстерів я особисто не бачив, тому нічого не можу сказати. Я тільки те, що я бачив, то я і кажу. Тому ну, це ефективна доволі зброя, і це ну, вона більш безпечна для піхоти. Тому що, от, наприклад, мені під час моєї ротації під Бахмутом 9 машин з 10 у мене було знищено. А якби у мене було БМП, то я думаю, що воно б прожило трохи більше. І це були уламкові враження, тобто це просто осколками побіло. Ну, це просто від нестачі, від дефіциту, який, я надіюся, буде зменшений. Ні. Технікою треба займатися. У нас трохи інша філософія підрозділу, тому нам така техніка не потрібна. Так, не треба про твій підрозділ, нічого не треба. Дякую. Я просто зусиллям волі припиняю нашу розмову, але до наступної. На все добре тобі, твоїм побратимам, усім привіт передавай і велику подяку, бо я не знаю навіть, як це висловити неможливо, як ми маємо і ставимося до вас, ви справжні герої, і ти справжній герой, і твої побратими справжні герої. Це не заперечую, я це знаю точно. На все добре. Дякую тобі, Айдар. Я завжди на зв'язку. Дивіться АТР далі. Дякую за увагу. Давай, пока, дорогі.